Доброго ранку. На телеканалі ЮА Житомир. Випуск новин. В студії працює Анастасія Гребінь. Меморіальні дошки загиблим військовослужбовцям Дмитру Рудю та Валентину Віковальському встановлять на фасаді Житомирської школи номер 20. Обидва військовослужбовці, її випускники, о 12-й годині біля школи виступлять родичі та побратими загиблих. Згодом священик відслужить молебень та освятять дошки. Діма Рудь загинув ось буквально у 18-му році, 16 травня. На момент загибелі цій дитині було 20 років. Його виховувала бабуся з дідусем, він дитина підопічна, дуже гарний, дуже відданий своїй Україні, своїй родині був хлопчик, був захисник. Валентин Ковальський, теж наш житомирянин, теж випускник 20-ї школи, він з перших днів війни був на війні. І 27 липня 14-го року колона, у якій був валік, потрапила у засідку біля міста Торез. І снайперська куля його дуже важко травмувала. Захисник пережив дуже багато операцій, але, на жаль, смерть була невблаганною. І валік 5 травня 2017 року пішов із життя. Це наші діти, наші захисники, дякуючи яким ми сьогодні можемо щось планувати, чомусь радіти, іти додому, іти на роботу під мирним житомирським небом. Ось тому ці заходи нам потрібні як повітря, як вода, як їжа, як наше життя сьогодні. Детальніше про подію дивіться у випуску новин о 13:30, а на завершення прогноз погоди. За повідомленням синоптиків, день у Житомирі та області очікується хмарна погода із туманом. Короткочасні опади прогнозують з 9 години ранку до 14. Температура повітря від мінус 1 до плюс 3. Зараз у Житомирі мінус 1. Наступний випуск новин очікуйте за півгодини. З вами була Анастасія Гребінь, а далі на телеканалі ЮА Житомир триває програма «Ранок».